В моїй квартирі жило 4 покоління. Моя бабуся, моя мама, я і моя дитина. Ну і звичайно, що всі мали свої речі, якісь цінні такі, фотографії різні. Кирилко дуже любив бабусю. То лягав в її ліжко і вони дивилися телевізор. Лідія Дудка і її син Кирило живуть у модульному містечку, відколи їхню квартиру на Стрийській зруйнувала російська ракета. 6 липня загинула мама Лідії, Ольга. Їй було 65 років. І вона взагалі по житті була дуже така, вирішувала всі питання, проблеми за один день. Їсти готує, каже, вчися, поки я жива. Її знав весь двір, бо її було всюди багато. Зі всіма сусідами вона спілкувалася, в парку Стрийському кожен день гуляла. За день до того, як в будинок на Стрийській влучила ракета, Лідія і її син поїхали в гості до батька на хутір, а мама залишилась вдома. В 6 ранку подзвонили сусіди. Сусідка моя, однокласниця, з сусіднього під'їзду подзвонила і каже, Лідуга, ти де? Там в тебе кімнат немає. Там вже був повний двір людей, всі служби. Служба, державна служба надзвичайних ситуацій розбирала завали, пожежники швидкі були, соціальні служби, психологічна підтримка. Ми спочатку об'їздили лікарні, були на Топольній лікарні швидкої допомоги, там сказали, її немає. 8 подзвонили, немає. Поїхали на Пекарську в морг, то ще зранку було. Так само немає. Ми все-таки думали, раз нема, значить вона жива десь є. Ми довго чекали, поки розбирали завали, і десь вже в другій половині дня тільки знайшли мою маму. Лідія показує свій модуль, де тимчасово живе з сином. Тут зберігає і речі з квартири, які вціліли після ракетного обстрілу. Нас десь через тиждень допустили до квартир, але все було повністю промокше, попадали дощі, і все було в штукатурці. Чайник тату моєї мами вцілів, чайник, я його забрала. Повернутися у відновлене житло, каже жінка, можна буде не раніше, ніж за півроку. На умови в модульному містечку не скаржиться. Гаряча вода є, там є бойлер з гарячою водою, миючі засоби є, все є. Світло теж є. Зараз у модульному містечку живе 15 мешканців вулиці Стрийської. Це 7 сімей, розповідає заступник директора Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Іван Сподар. Дехто з них ще використовує собі як таке приміщення, щоб ще якісь речі отримати. Бо насправді хтось в родичів живе там додатково, а собі тут має якийсь такий ще простір. Неважливо, чи людина там отримує компенсацію, чи там не отримує, але може тут проживати собі. На випадок блекауту у модульному містечку є генератор, адже тут усе на електриці, зокрема і опалення. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.